Бюстгальтер з пошапом польського виробника AVA, модель 2104. Класична форма бюстгальтера з пошапом, Т-образний крій, він дає округлу, гарну і правильну форму. Такий тоненький поролончик. І ззовні покрита дуже ніжним і гарним мереживом, яке високо переходить на бретелечки. Бретельки не відстьобуються. Ніжний пояс із гладенької мікрофібри без кісточок, максимально комфортний, а якісні резиночки добре тримають вашу білизну. Два ряди гачків. Всередині обов'язково поповнений дубляж і також кармани з вкладишами, вкладишами пушап, які можна виняти або навпаки додати для потрібного об'єму. Чудова якість, дуже гарна правильна форма. Класичний бюстгальтер, і це колір екрі, він такий молочний відтіночок. В інтернет-магазині «Білизна Ін'юан» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.